Різдво на порозі. Понад 3 тисячі прийомних родин у різних куточках України отримають різдвяні подарунки від фундації першої леді Олени Зеленської, яка популяризує виховання малечі саме у великих родинах, дитячих будинках сімейного типу, а не в інтернатах. Одна з таких родин – сім'я Колотуші з Київщини. Вони взяли до себе на виховання 6 діток, сиріт і тих, які були позбавлені батьківського піклування. Сьогодні різдвяний десант відправився до них в гості з подарунками. Все бачила Олена Логінова. Прийдешними святами. Дякую, дякую, дуже велике, дякую. Гостей зустрічає велика прийомна родина Анатолія та Ірини Колотуші. Діти одразу беруться розпаковувати коробку з подарунками. Заглядай туди. Що там? Для родини Колотуші візит першої леді став несподіванкою. І такі різдвяні подарунки сьогодні отримують не тільки вони. Свято завітає ще у понад 3 тисячі прийомних сімей по всій Україні. Ми вирішили з фундацією, мабуть, вперше зробити так, щоб кожен отримав подарунок. Десь кілька місяців працювала для того, щоб знайти меценатів за кордоном, які б захотіли привітати наших дітей. І, до речі, дуже багато людей відгукнулося компанії, наші посольства в Данії, Австрії, в Німеччині, в Туреччині, в інших країнах. Всі допомагали для того, щоб зробити свято, щоб Різдво було світлим. Анатолій та Ірина Колотуші – незвична прийомна родина. 18 років тому вони взяли до себе перших 2 дітей на усиновлення – вже маючи власних синів. А з 2013-го стали працювати як батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу. За час цей 18 років виховали і випустили випускників наших 26 чоловік. На сьогоднішній день виховується у нас 6 діток, які мають особливий статус. Всі 6 дітей, яких взяли на виховання – підлітки. Вік складний, але батьків це не лякає. Наймолодшому 13 років, найстарший закінчує 11 клас. Всього 5 хлопців і 1 дівчинка. Я працювала в медицині, я бачила брошених дітей. І, ну, тоді я була ще незамужня. Я ще тоді, в мене мрія була усиновити когось із брошених дітей. Ну, так, любила дітей і люблю їх. До цих пір. Ви знаєте, дуже приємно те, що за ці роки, коли діти приходили до нас, з першого дня всі починали говорити на нас, називати тату-мама. Ми їх нікого не примушували. Зараз велика родина готується до різдвяних свят. Діти прикрашають ялинку. Кажуть, вони щасливі жити разом у великій родині. Хоч і не одразу, але подружилися і тепер допомагають один одному в усьому. Ми не відчуваємо те, що ми прийомні діти. Нас батьки обкутують тією любов'ю, заботою, якою потребує кожна дитина. У нас немає такого, що хтось там обділений або ні. Нас батьки дуже сильно люблять, підтримують. З часом ми стали сильніші і стали дружніші, якби взялися за одну руку, так як брати, і виходить так, що ми тепер як одне ціле, виходить. Тобто, як казали в одному мультфільмі, один за всіх і всі за одного. Любов до батьків не описати. Ну, як рідних люблю, чесно кажу. Да, непорозуміння з кожним буває, поссориться можемо, але обов'язково помиримося, атмосфера така дружна. Загалом в Україні понад 3 тисячі таких прийомних сімей, в тому числі великих, які взяли до себе більше 5 дітей. Перехід на виховання маленьких українців саме в таких будинках сімейного типу, а не у звичних нам інтернатах – одна із задач держави, якою опікується фундація першої леді Олени Зеленської. Головна мета – дати кожній дитині можливість зростати у родинному затишку і піклуванні. Сімейна форма виховання – це коли дитина виховується не в інтернатному закладі, не в інституційному закладі, там де багато дітей і вихователі, викладачі, а в родинному колі. У нас є більш ніж 3100 таких родин в Україні, які прийняли до себе дітей, які перед цим не були їм рідними. Діти розповідають, батьки підтримують їх у їхній самореалізації і мріях на майбутнє. Приміром, Тін Лун вчиться на слюсаря-автомеханіка. Я хочу закінчити повністю навчання, потім зайнятися своїм якби власним СТО, якщо вийде, то буде дуже добре, а хочу отримати повністю права там і займатися перевозкою людьми. Ну, можна стати програмістом, ну таке, в мене в цьому умі є.
А ще діти мріють про затишок в родині, здоров'я батькам і перемоги Україні. Хочемо для всіх українців побажати здоров'я, родинного тепла, яке є у нас, і щоб у всіх все було добре. І перемоги. В найближчому майбутньому родина планує взяти у свій дитячий будинок сімейного типу ще 4 дітей. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.